Українські села обступають шакали, і ще років зо 20 тому їх рідко бачили навіть на півдні, а тепер зграя хижаків дісталася навіть Полтавщини. Поки що на людей, на щастя, не нападають, але силу свою вже відчули. Місцеві лісники віднайшли вбиту шакалами кабаниху. Чому північ та центр України стають місцем постійного проживання шакалів? І чи варто насторожитися людям, з'ясовувала Валентина Доброта. Мої діти, ну що? Миша. Своїх веприків Наталя Скрипниченко розрізняє лише за апетитом. Гурманчик, тому що ми їмо довго, так виважено, смакуючи. Вони справді сприймають жінку за магір, але суворо, вона їх не балує. І ми ж його плануємо випустити. До людей веприки потрапили з лісу. Їх знайшов єгер Валерій Василенко, коли обходив територію. Зграя орланів кружляла над очеретом. Кабанщикам не було ще й тижня, і вони чахли. В такому віці поросяток самка не відходить від них, навіть їсти. Вона шукає щось біля себе, корінці, їсть. Людських слідів на болоті єгер не знайшов, тож браконьєрську версію відкинули. І запідозрили, що кабаниха могла стати жертвою шакалів. Молоденька, вона первісточка, десь її кілограм, може, 70-80 по слідах єгеря приділи. Вона могла навіть уводити від гнізда, від свого, щоб спасти потомство. Чутки про шакалів у навколишніх селах ходять уже скілька років. Але восени місцеві лісівники здобули перші докази. Фото надибаних під Кременчуков шакалів я показую науковцю Ігорю Загороднюку. Ось це на снігу шакал. Так, шакал. Рудий куций пухнастий хвіст, зразу видно, шакал. В Україні вчені нараховують до 1500 шакалів. На півдні України вони з'явилися років із 25 тому, але за останні 6 мігрували на північ країни і освоїлися на непритаманних для них землях. Науковці взагалі припускають, що популяція шакалів в Україні нині більша за популяцією вовків. Зоологи називають три причини міграції шакалів до України. Я пристаю теж на ту думку, що шакали почали своє розселення після надзвичайно потужного турбування в їх первинних ареалах, які найближчі до нас. До Закавказя, до Балкан. І там війни могли вигнати шакала. Плюс зникнення вовка, плюс глобальне потепління, три в одному. Ми йдемо шляхом міграції шакалів, де вони, за словами єгерів, мітять територію. Але сильний снігопад відразу забиває навіть наші сліди. Шансів когось знайти в нас нульові. Їм вже треба ховатися, щоб їх ніхто не бачив. Їхня задача – вижити. Це треба завтра після снігопада обільного. Те, що шакали могли загризти матір цих веприків, науковці не відкидають. Вадим Чекаль бачив, як серед білого дня вздовж траси шакали гнали двох козуль. Дві собаки, мені здалось, далі. Але як придивившись ближче, то побачив, що це шакали, тому що короткі хвости. Людей шакали бояться, але у пошуках їжі можуть заходити в села. У районі нині три підозри на сказ. Поки що грішать на лисиць, але й шакали його переносять. Рік-два. Вони почнуть підходити до села, коза на привязі будуть забирати, курей будуть брати, як сьогоднішні, як лисиць. Наразі шакалячого впливу на популяцію диких тварин тут не помітили. Але хижаки швидко розмножуються, так само хутко й освоюють нові території. Валентина Доброта, Максим Шинкаренко, Андрій Сокуренко, Спецкор 2+2.